надо прям щипнути. Якась товстенька. Дівочки, ну це є пасета, як він касеться, інакше буде. Пасет ніяк не буде воно лежати інакше. Кармані дна. Ну, гарно виглядаємо, так прекрасно. Це є фінський пасет, він такий пушистий, красивий. Колір. Колір дуже гарний. Іди туди. У меня подиум есть, если что. Давай, иди на подиум. О, пожалуйста. Проникните на меня. Давай, пошла. Жалко, что ты не в туфлях.